у зілля близнюки. Ну що там новенького? Тато, ми знайшли сузір'я пінгвіна. Кіндер-пінгві – це натуральне молоко, смачний темний шоколад та ніжний бісквіт. Кіндер-пінгві – смачненьке дітям. Акція від Kinder. Надсилай акційні обгортки Kinder Milk Slice, Kinder Pingui та Kinder Maxi King та гарантовано отримуй термочашку, реглан або термосумку. Рідні дивують вас увесь рік. Час вразити і їх. Купуй Nokia 3-4 за суперціною та отримуй півроку зв'язку в подарунок. Ексклюзивно в магазинах Vodafone. Ready? Vodafone. Glovo – це додаток, який везе тобі все. Соковитий бургер для смачного завершення дня. Будь-що з супермаркету і без жодних черг. Навіть підгузки, що врятують ситуацію. Завантажуй додаток Glovo та знаходь для себе безліч вигідних пропозицій. Glovo – везе тобі все. Знижка під вушко для кожної подушки. Знижка під вушко у Фокстроті Святопушка. У Фокстроті кожен має знижки на Миколая. Знайди своє на Foxtrot.ua. Алмагель допомагає усувати почаю та захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і в зручному форматі саше. Алмагель – номер один від почаї. Red Bull таки надає крила. Дзвони на важливий для тебе номер «Київстар», навіть якщо не поповнив рахунок. Що ти робиш? Зірку тобі з неба дістаю. Підключай на 535. «Київстар. Ми разом». Натуральні рецепти від «Гурме». Кулінарний витвір з високим вмістом м'яса та натуральними інгредієнтами. Ставлю 5, ні, 6 зірок. «Гурме». Хочу знижку на це. Тримай. І на це. Тримай. І на це, і на це. Тримай, тримай. Санта Цідзьом самогутній. Це не я, це в АТБ новорічні знижки практично на все. Тільки 16 по 22 грудня шоколад Мілка в асортименті всього за 51,90. А також ковбаса М'ясна лавка «Своя лінія» в асортименті лише за 49,90. Святково новорічні знижки усім дарує АТБ. Турбує геморой? Детралекс 1000 міліграмів вже з другого дня прийому зменшує симптоми. Застосовуйте одночасно з Детраклін. Не комплексуйте, лікуйте геморой комплексно. Капсули Ariel Pods все в одному. Для глибокого гігієнічного очищення. Вони видаляють складні плями та усувають навіть непомітний бруд. Ariel Pods проникає глибоко всередину. Поглянь під ультрафіолетом. Зникають навіть невидимі плями, які інші можуть не помітити. Відчуй глибоке гігієнічне очищення. Ariel Pods все в одному. Наша найкраща капсула в історії. Завжди зберігайте в недосяжному для дітей місці. Довірся технології кільцевого очищення. За допомогою тримірних рухів видаляється до 100% нальоту та не ушкоджується ясна. Кільцеве очищення – найкраща технологія. Oral-B – бренд, рекомендований стоматологами по всьому світу. Oral-B – Genius. Друже, йдеш на вечірку? Без тебе не почнемо, мила. То що, прийдеш на корпоратив? А це ще костюм готувати. Не парся, будуть тільки свої. Ти ж казав, тільки свої. Так і є, тут тільки свої. Коли в тебе безліміт на всіх операторів, для тебе всі свої. Дзвони без обмежень по Україні в тарифах Супернет. Давай до мене, тут усі свої. Безлімітні дзвінки та 4G в додатках. Ready? Vodafone. Навіть Святий Миколай, Санта-Клаус та Дід Мороз обирають іграшки та товари для дітей в магазинах «Епік», мережі «Епіцентр». Магазин «Епік» – все для щастя ваших дітей. Нам завжди є що обговорити. Чай ТЕС – радість спілкування. Усі хіти неможливо перешазамити. Проте Світлані Тарабаровій це вдалося. Якщо ти теж шазамнієш від музики, дивись Шазам-чарт разом зі мною. Ошазамити можна! Щочетверга о 20:35. У новому сезоні на М1. Напередодні Різдва
у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят. Щаслива, лагідна, казкова. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. «Укрзолото» створено для тебе.